ви дивитесь телеканал СТС. Це проєкт «Персона», і сьогодні у нас в програмі сумський міський голова Олександр Миколайович Лисенко. Лисенко Олександр Миколайович народився 27 березня 1971 року. У 1988 році закінчив школу зі срібною медаллю. Того ж року був зарахований на перший курс Донецького вищого військово-політичного училища. Закінчив вищий навчальний заклад з червоним дипломом. У 2011 році закінчив Сумський державний університет та здобув другу вищу освіту за спеціальністю менеджмент організацій. З 2014 року обіймає посаду сумського міського голови. Одружений, має доньку. Вітаю вас, Олександр Миколайович. Вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів, нашу громаду. Останній рік був роком негайних та термінових рішень. Яка ситуація в сумській громаді наразі і які дії для захисту міста ви, як міський голова, зробили за рік повномасштабного вторгнення? Зараз, я думаю, по ситуації, то мешканці відчувають цю ситуацію. Те, що нам вдається робити на території нашої громади, ми це робимо. Ми співпрацюємо в цьому плані з військовими, з органами правопорядку, з усіма структурами, які забезпечують разом з нами порядок і безпеку у місті. Те, що ми робимо згідно своїх повноважень, що ми можемо зробити, це ми сформували добровольче формування. Ну, зараз про безпеку військову спочатку скажу. Тому що я розумію, що кожен хоче відчувати спокійно себе в місті, і те, що від нас залежить, ми робимо яким чином. Ми сформували добровольче формування. Це саме ті хлопці, які взяли рік тому зброю до рук, які прийняли для себе рішення. Багато з цих хлопців пішли в Збройні Сили України, але не всі можуть це зробити з різних причин. І от ми сформували з цих добровольців, добровольчі формування. Сьогодні у нас 4 сектора по місту, повністю облаштовані позиції, повністю забезпечені всім необхідним. На себе це бере Сумська міська рада. Забезпечення, окрім зброї, всім необхідним. Ми побудували фортифікаційні споруди, захисні споруди навколо міста. Виходимо трошки далі вже за місто, але на території громади. Будуємо все необхідне для захисту від ворога. Хлопцям забезпечуємо в тому числі не тільки всім необхідним, але також і матеріальним забезпеченням. Не є секретом, що хлопці отримують у нас відповідно фінансування, відповідні пільги на житлово-комунальні послуги. Це таке формування підрозділів, які захищають наше місто разом зі Збройними силами України, тому що вони знаходяться під управлінням територіальної оборони. І також ми допомагаємо Збройним силам України, тим підрозділам, які на території нашого міста, нашої громади, на території області, на території України, але сформовані на території нашого міста. Ми допомагаємо відповідними субвенціями і левова частка, ну, я маю на увазі субвенціями, коштами для закупівлі необхідних матеріалів цільовими коштами і спорудження, і технічного облаштування всіх потреб наших Збройних сил. Ми це робимо, тому що розуміємо, що сьогодні бюджет треба направляти на безпеку, тому що буде час у нас для відновлення, буде час для розвитку, але сьогодні ми повинні захистити, відстояти і не дати ворогу захопити нашу землю. Так як ми робили це на початку березня, в кінці лютого минулого року, тому що тоді також не все було зрозуміло, не все було просто, але ті рішення, які були прийняті тоді, з перших днів. Вони зараз діють, і ми обов'язково скажемо про деякі ці рішення, тому що були відповідні і секретні розпорядження, які, згідно яких ми діяли, і, до речі, згідно яких ми досі діємо, які були розпорядження особисті президента в перші дні, ще в лютому місяці минулого року, які були розпорядження настанови від президента особисто. Тобто не тільки від керівництва Збройних сил України, як діяти тим військовим підрозділам, які залишалися в нашому місті, які заходили тоді в наше місто, це 81-ша бригада. От. Ну, сьогодні у нас повністю співпраця з військовими, і ми розуміємо, що треба робити, виконуємо всі поради, всі вказівки обласної військової адміністрації, тому що
сьогодні дійсно це, по-перше, це головні їхні повноваження забезпечення безпеки і оборони, але ми розуміємо, що ми повинні робити, і ми це робимо. Ми співпрацюємо на всіх рівнях і забезпечуємо рівень безпеки в нашому місті. Ми розуміємо, що це сьогодні потрібно, і ми думаємо вже, як це в подальшому робити, тому що ми укріплення будуємо не на рік, не на два. Ми розуміємо, яка ситуація може в подальшому, як воно може розвиватися після перемоги в тому числі. І все ж таки, чи готова сумська громада до можливого повторного наступу російської армії? Можу сказати, що ми готові, і про це також свідчать події, які відбуваються щодня біля кордону, як наші війська там себе поводять, як вони реагують на обстріли, як вони, як прикордонники займаються охороною кордону, як зараз наша територіальна оборона, Збройні сили України, як вони облаштовують позиції, як вони несуть службу, яке у них озброєння. Зрозуміло, що ми не маємо всієї інформації, і деяку інформацію, наприклад, я також не можу сказати, але можу, щоб підсумок такий невеличкий зробити, то ми готові. Ми готові, тому що є люди, які тренуються щодня, це наші добровольчі формування, є люди, які є в резерві, які відповідний період візьмуть до рук зброю, але сьогодні вони працюють на роботах, так? Є сформовані підрозділи, є відповідна сформована зона відповідальності оперативно-тактичного групування Суми, воно сформоване. Тобто на сьогодні, я думаю, що ворог це також розуміє, що відбувається, і я думаю, що ми разом, вся громада, об'єднавшись в головному, щоб протидіяти сьогодні ворогу і не дати більш йому так зайти або пройти по нашій землі і захопити нашу землю в нашому напрямку, я думаю, вони це також розуміють. А у разі повторного наступу, чи є чіткий план дій, що робити цивільним, що робити жінкам, що робити чоловікам, залишатися в місті, ховатися в укриттях, чи виїжджати в села та за межі області? Якщо виїжджати, то чи буде спланована евакуація для всього населення? Правильно ви кажете, у військових є план. План дій, як треба діяти, це відповідні військові накази, а також і для цивільних є відповідні плани дій. Це ми розробляємо такі плани, це в тому числі і план евакуації. У нас розроблений план евакуації. Я думаю, всі, хто залишався в місті після 24-го, там було 25 до 6-го, і перший коридор, пам'ятаєте, у нас був 8 березня, як він відбувався, і як не вистачало транспорту, яка кількість була велика тоді людей. Але на сьогодні можу сказати, що план, він розроблений, він є. Єдина проблема – це знову ж транспорт. І сьогодні можу сказати, що у нас 104 одиниці транспорту готові для того, щоб і це і приватний транспорт, в тому числі, і також транспорт, наш комунальний транспорт. І ми також отримали листа від Черкаського міського голови про те, що вони готові при відповідній ситуації надати нам, як це було в березні місяці, транспорт, тому що нам Полтава, Черкаси тоді допомагали, вони присилали нам по 40 одиниць транспорту на зелені коридори, і вони також, Черкаси, дали відповідь, що вони готові нам надати транспорт. Ми також працюємо зараз з різними міжнародними організаціями, збільшуємо кількість транспорту. Але чи є план? План є. І цей план, він доводиться до громади. Є відповідальні особи Сумської міської ради, які знають, як треба діяти, визначені місця. Про це буде попереджено. І я думаю, що багато мешканців про це вже знають, про цей план, де саме відбувається відправка в вашому мікрорайоні, куди треба з'явитися і як треба виїхати. Зрозуміло, що багато хто буде користуватися, ну як це я кажу, якщо буде потреба. Тому що ми намагаємося працювати зараз таким чином і з військовими в тому числі, щоб нам цієї потреби не було, але треба бути готовим до всіх сценаріїв. Але треба бути готовими. Що стосується планів по інших роботах, тому що це і евакуація, і обладнання, так? Але також і це збереження обладнання. Але також і ми розуміємо, що не всі люди виїдуть, якщо буде відповідна евакуація, хтось залишиться в місті. І треба залишатися в місті, тому що ми з вами пам'ятаємо, що
ну, ті, хто евакуювався, вони пам'ятають, що ми відправляли кого? Дітей, жінок. Людей, чоловіки залишалися для того, щоб оборонити місто. Відправляли, залишалися, але багато людей не виїжджало. Вони прийняли це рішення залишитися. У нас виїхало, я думаю, десь до 90 тисяч, до 100 тисяч населення. Виїхали в ті дні, хто своїм транспортом, хто раніше виїхав, хто потім вже під час зелених коридорів виїжджали, в тому числі і своїм транспортом, і організованим комунальним, і приватним пасажирським транспортом, але багато залишалося. І також є план для роботи і життєдіяльності міста під час того періоду, коли в місті залишаються люди, іде оборона міста, іде боротьба з ворогом, і треба забезпечити життєдіяльність. І на цей період також є відповідні плани по кожному комунальному підприємству, по кожному структурному підрозділу. Є відповідальні особи, які знають, як здійснювати при обмеженій кількості працівників дану послугу. Це і водопостачання, і теплопостачання, і забезпечення електрикою, і забезпечення світлом, і забезпечення транспортом в обмеженій кількості. І також допомога в роботі медицини, допомога в обслуговуванні людей з обмеженими можливостями, з людей, які є самотні, людей, які потребують першочергової допомоги, медичної в тому числі, соціальної в тому числі. Тому цей план, він є загальний для всіх структур і підрозділу, дії в спеціальний воєнний період, як на даний час є. Але те, що ми кажемо з вами вже про евакуацію, це вже якби наслідки загрози, величезної загрози. Але на цей час у нас також план є. У своїх зверненнях ви закликаєте містян бути пильними, слідкувати за сигналами повітряної тривоги і у разі її оголошення прямувати до найближчого укриття. Чи достатня кількість укриттів у нашому місті, скільки їх і яка кількість з них відремонтована? В нашому місті 250 укриттів, серед них є протирадіаційні, є бомбосховища, є об'єкти укриття, є приміщення пристосовані, які можна використовувати. Що стосується, скільки їх відремонтовано? Зрозуміло, що відремонтовані вони не всі. Зараз ми займаємося тим, що ми ремонтуємо ті, які належать до комунальної власності. Це, в першу чергу, це в школах, в садочках, в соціальних закладах, в закладах комунальної власності, медичних закладах. І по комунальній власності у нас якби питань немає. Ми зараз цим займаємося. Я думаю, до 1.09 ми по освіті завершимо, по садочкам завершимо, тому що по освіті у нас зараз 12 закладів відремонтовано. Всього нам дали дозвіл на 20 закладів, 4 в роботі, і ще 4 ми залишаємо десь до кінця, до 1.09, до кінця періоду, коли треба канікул, ми, думаю, їх завершимо. Фінансування на це вже виділено, ми розуміємо, що це першочергово, це безпека наших дітей. І медичні заклади, ми також в кожному медичному закладі зараз проводимо ремонтні роботи по не то, що облаштування, вони облаштовані, а по збільшенню їх площ, щоб більше людей вони могли приймати. А от що стосується деяких державних, там вони в більшість в нормальному стані, що до державної власності належать, але є такі, які державна власність, і вони вже в державній власності, і це колишні заводи, які не працюють. Це м'ясокомбінат, це завод Селми, це підприємства, які вже давно знаходяться в такому стані, що потребують ремонту, але не передані ще в комунальну власність. Ми боремося зараз з цим, і можна сказати, що по м'ясокомбінату і по селам вже питання вирішене. Я вже навіть і акти підписав, і ми вже і кошти на них виділили, і ми вже будемо їх ремонтувати як свої. А є такі, які в приватній власності. Тут складніша ситуація. Ми зараз приписи відповідні не тільки від нас, від ДСНС, є приписи на те, що всі, в кого приватні власності бомбосховища, вони повинні привести їх до нормального стану. Вони нормально може бути стане, може бути нормальні стіни, нормальна підлога, є освітлення, але не працює, наприклад, в належному стані, не є сантехніка, не забезпечені нормальною вентиляцією, системою вентиляції, а це необхідно, немає запасів води, тобто ті вимоги, які обов'язково потрібні бути. Протягом 3 місяців таке завдання є і від обласної адміністрації військової, щоб ми завершили леву частку, можливо, залишиться 1-2, де ми не зробимо ремонти, а так
повним ходом іде по всьому місту ремонт. Якщо ми говоримо про сховища в закладах освіти та в медзакладах, вони першочергово спрямовані на учнів та на хворих і лікарів, правильно? А куди йти іншим людям, які працюють в офісах, які знаходяться в квартирах? Дивіться, що стосується медичних закладів, ви праві, в першу чергу на хворих і лікарів. Але відповідний період при відповідних можливостях, а можливості такі є, тому що під медичними закладами, наприклад, п'ята лікарня, дуже велике бомбосховище, і воно приймало там не тільки хворих і лікарів, а також і всіх мешканців, які знаходяться, проживають на Хімістечку. Приймали. Ми хочемо його розширити, об'єднати з Пантелеймона лікарнями, і там буде цілий такий невеличке підземне містечко. Там з проїздами, з проходами, там дуже велике бомбосховище. А що стосується, наприклад, першої лікарні, там також протирадіаційне укриття. Там не тільки буде для хворих і лікарів, тому що для них ми підвальні приміщення облаштовуємо. Там також можемо приймати людей, які проживають поруч. Ну і що стосується шкіл, то, щоб ви зрозуміли, ми в школах збільшуємо кількість, розширюємо підвальні приміщення за рахунок тирів. Ми їх використовуємо. Робимо всі додаткові приміщення, облаштовуємо таким чином, робимо відповідні додаткові виходи-входи, розширюємо таким чином, щоб ми могли приймати не тільки учнів. Учнів тільки в період денний, коли йде навчання, а в нічний період ми приймаємо всіх, хто має бажання пройти в дане укриття і скористатися ним. Під час повітряної тривоги всі об'єкти укриття, школи, садочки, всі інші об'єкти, наприклад, навіть там наші об'єкти, там Британська 21, тобто наші комунальні всі об'єкти, де знаходяться укриття, їх можна зайти на мапу на сайті Сумської міської ради, на мапу зайти, подивитися, скільки їх, де вони розташовані, де біля вашого будинку знаходиться найближче. І ми забезпечуємо, щоб вони були всі відкриті, щоб ними можна було користуватися. А на тій мапі я дивилася, все ж таки не в усіх районах є укриття. Ось 9-10 мікрорайон. Мікрорайон, який густо заселений. Куди цим людям тікати? Це дійсно проблема. Що стосується 12-го мікрорайону, ви праві, це проблема існує. І зараз ми нею займаємося. В якому плані? Ну, по школах зрозуміло, що 23-та, 17-та, 19-та, 29-та. І поруч садочки ми займаємося тим, що робимо там ремонти, розширюємо там колишній ЖЕК на Сірка 19. Біля 17-ї школи, там також є там два спортзали, і також люди там були, і ми зараз там проводимо ремонтні роботи, будемо облаштовувати вентиляцію, запаси води, щоб також люди могли цим скористуватися. Ну і зрозуміло, що будівництво, є такий проєкт, це будівництво паркінгів, підземних паркінгів, одноповерхових, з одним поверхом вниз, з відповідною бетонним захистом, з відповідними нормами. Це на тих ділянках, де розміщені наші комунальні майданчики для паркування. Комунальні стоянки, так звані наші, ми плануємо там 50-відсоткову площу брати для будівництва бомбосховищ, які в мирний період будуть використовуватися як паркінги. А стосовно цих парковок, на якому етапі реалізація цього проєкту? Зараз завдання розробляється, проєктна пропозиція, да, і готуємося до проєктування кількості самих норм ДБНів, тобто ескіз готує там директор комунального підприємства, цим займається, і вже чекаємо якби пропозицій по вартості, по кількості, тому що розуміємо, що мікрорайон великий, і треба розраховувати на те, щоб вистачило дійсно цих всіх споруд, тому що ми не кажемо сьогодні про місяць, про два, про три, ми кажемо про те, що це треба робити на довготривалий час. А стосовно забезпечення життєдіяльності міста, до чого готувати сумчанам взимку? Чи буде опалення? Як місто готується до опалювального сезону? Чи виникають якісь проблеми з цим? Якщо є план, то все буде. У нас є план відповідний, як забезпечити містян теплом, електрикою, водою, водовідведенням
і на цей рік в тому числі. Зараз ми працюємо над підготовкою до зимового періоду, не тільки до опалювального, до зимового. До зимового готуються всі структурні підрозділи, незалежно від форми власності раз, і незалежно від того, чим вони займаються, чи це вода, чи водовідведення, чи це тепло, чи це електрика. Всі займаються тим, що ми повинні розуміти, що у нас повинен рухатися транспорт, у нас повинно все працювати, і ми повинні мати резерви. Можу всім сказати, що ми готові, але все одно готуємося, тому що хочемо кращити ці умови. Тобто план зараз, є, сумчани зараз, будуть з опаленням? Сумчани будуть з опаленням, сумчани будуть з водою. Чи співпрацює Сумська територіальна громада з міжнародними організаціями чи владою інших країн? Якщо так, то які напрацювання є? Чи є у Сум все ж таки міжнародні партнери? У Сум є міжнародні партнери і є міжнародні партнери. Класне запитання. Це хочу згадати наших друзів і думаю, якщо вони будуть дивитися нас, хочу подякувати всім міжнародним партнерам, містам-побратимам, ті, хто в перші дні одразу зателефонували. Я дуже ціную тих людей, хто мені особисто зателефонував, або написав у Фейсбуці, або на міську раду листа прислав, або зателефонували тим, хто працює в міській раді, про допомогу і запитали, що вам потрібно. Знаєте, ну це просто якби сльози викликає. Знаєте, місто Целі, я думаю, десь з 90-х років, мабуть, може навіть більше, воно є побратимом нашого міста. Вони сьогодні, от на сьогоднішній час, я скажу, вони три нові швидкі позашляховики нам прислали. Перед цим ще там десь 7 автомобілів, які нам потрібні, в тому числі і соціальній сфері, і медичним закладам. От, але я не кажу про те, про харчі, я не кажу про медикаменти. Я про це не кажу, тому що це було величезними контейнерами, вони присилали. У нас була проблема в березні місяці, як це завести все. Тому ми багато від чого не то, що відмовлялися, а казали, що, будь ласка, розміщуйте це на різних хабах в Хмельницькому, на різних хабах у Львові. Воно було розміщено, і коли тільки були перші можливості, ми одразу це завозили. Зрозуміло, після там, 4-6 квітня минулого року ми це вже почали завозити великими кількостями, і досі ми цим займаємося. Дякуємо їм за, до речі, знаєте, що міста наші, Гужу, Великопольський, якими є побратимом, співпрацюємо, вибачаюсь, не побратими. Да? Побратими – це у нас Люблін, це у нас Целя, це з якими містами ми товаришуємо вже якби, громадами дуже давно. От вони всі нам допомагають не просто фінансами, а також і різними товарами різного напрямку. Це можуть і харчі, це може і техніка, це може і спецтехніка, це може і пасажирський транспорт, це і автобуси сьогодні ми плануємо від Гожева отримати. Тобто забезпечення і допомога була не тільки моральна, а морально потрібна така нам теж була. От і військову, до речі, ви бачите, яку сьогодні міжнародна спільнота нам допомогу надає. Ну а те, що у нас нові друзі з'являються, також дуже приємно, тому що ми працюємо не тільки з містами побратими, а також з громадськими організаціями, з волонтерськими фондами, з благодійними фондами. А скільки таких організацій, які є невеличкими, а скільки організацій, які зараз пропонують нам уже в розвитку приймати участь по проєктах, по відновленню, по розвитку. Ми зараз нещодавно спілкувалися з мером Сакраменто, Сполучені Штати Америки, найпотужне місто, і вони кажуть, ми вам техніку не можемо прислати, але ми готові фінансово вам допомогти. Це можуть бути кредитування безвідсоткове з грантовою складовою, це можуть бути гранти 100%, коли просто надають кошти. Ви кажіть, що вам потрібно, і ми готові це зробити. І, до речі, мер вже дав доручення своїм підлеглим, я своїм, розробляти проекти для підписання угоди про співпрацю. Нещодавно, я зараз відвідую, але зрозуміло, що мало я їздив в березні місяці, тому що не можна було виїхати. Мало я їздив в квітні, тому що ми відновлювалися, якось поверталися до нормального життя. І, в принципі, весь минулий рік я майже не виїжджав з міста, тому що розумів, що ну, треба тут приділити увагу таку, щоб заспокоїти людей, щоб повернутися до нормального життя. Але зараз я розумію, що пішов в розвиток і дивлюся, як інші міста працюють. Зрозуміло, що вони не були там в оточенні, але ті, хто був в окупації, вони також відійшли трошки вже від того стресу морального і починають зараз спілкуватися
по багатьом програмам, і я маю на увазі міських голів. І я також зараз спілкуюся по багатьом програмам відновлення з багатьма міжнародними організаціями. На всі форуми зараз їжджу, ну, за кордон не їжджу поки що принципово. Маю відповідну свою думку по цьому плану. Все ж таки, от з мером Сакраменто ми знайшли можливості поспілкуватися онлайн. Я вважаю, що це можна робити. А ти на всі форуми, які в Україні, я їжджу і спілкуюсь, візитівками обмінююсь, телефонами обмінююсь, програмами, думками. У Львові от був там також ми попрацювали і багато чого якби напрацювали там для нашого міста, для нашої громади, щоб нам допомагали. Місто Суми повертається до культурного життя, незважаючи на 40-кілометрову зону від кордону ворога. В місті проводять фестивалі, концерти, заходи. Яке ваше ставлення до цього як міського голови? Ну, буду відвертим, чесно сказати, якось я небагато приймаю в цьому участь. Все погоджую, якщо це безпечно. Військове сьогодні командування від нас вимагає і правоохоронні органи погодження, і якби обмеження проведення всіх цих закладів, але я розумію, що життя триває, і треба все ж таки проводити і якось людям давати якусь можливість бути активними в культурному напрямку, підтримати це спілкування людей, вони зустрічаються, підтримують, спілкуються. Дивляться, що ситуація якби спокійна, нормальна, ми можемо це зробити, ну, якось заспокоюється людей. Я це завжди погоджую. Єдине, що хочу сказати, що не дуже часто приймаю в цьому участь, тому що або десь від'їхав, або десь з військовими, або на позиціях, або десь виїжджаю, тому що або в штабі працюємо. День міського голови. Розумію, що у військовий час ви, мабуть, працюєте 24 години на добу, 7 днів на тиждень, але все ж таки, як починається ваш робочий день і як завершується? Ви правильно кажете щодо 24 години на добу. Ну, це в чому це виражається? Це в тому, що просто не треба виключати звук, не треба виключати телефон. Повністю на повний звук, і він, в принципі, телефонує, і ти його слухаєш, отримуєш інформацію і дієш. От, але спимо. Спимо, все ж таки. Намагаємося жити по графіку, як це вдається. От, і тут також є план. Ну, прокидаюся о 6 ранку. У 7 ми вже їздимо по місту і інспектуємо, буває трошки раніше, інспектуємо різні території і з військової точки зору, якщо з керівником оборони міста Суми зустрічаємося, приїжджаємо в штаб, наприклад, поїхали дивитися, та, бо він сам, я до нього долучаюсь. Буває, сам це роблю, але більше сам зараз, от, в даний період, вже якби більше по цивільній інфраструктурі їздимо, дивимося, зустрічаємося зранку з людьми. Ну і так далі вже на 8 на роботу і вже по плану працюємо. Ну а ввечері тут вже складно прогнозувати, тому що у нас не було ще такого, щоб ти о 17:00 завершив там свій робочий час там і вже там. Ну, все ж таки, о котрій завершуєте? Ну, 21, 22, 23, десь так. А чи є вільний час у міського голови? Ну, є, вільний час є, на обід обов'язково намагаєшся щось треба з'їсти, поспілкуватися в той же час по інших питаннях, можливо, там не суто робочих. Ну, намагаємося, щоб якось з родиною провести час, тому що ви ж розумієте, що треба спілкуватися з рідними, близькими, треба відвідувати їх. Тобто вільний час намагаємося, щоб він був, тому що дуже складно морально і, ну, треба фізично. Перезавантажуватися треба, але буває гарне перезавантаження, коли з хлопцями, з друзями, з військовими проводиш час. Також я вважаю це вільним часом, коли ти думаєш тільки про одне, як їм допомогти, як своє там бойове зладження пройти, як навички свої підвищити. Намагаємося все ж таки в колективі. От, самому не можна залишатися. Я за ці всі спочатку війни, я, в мене не було такого, мабуть, хвилини, щоб я залишався сам. І не раджу нікому це робити. Треба, щоб разом з друзями підтримали один одного. Це нам допомагає. А коли проводите час із родиною, про що говорите з донькою? Які слова знаходите для батька, людини військової? Намагаємося про війну не розмовляти, тому що пам'ятаю перший день, це сльози, це так
так. Більше ми про війну не розмовляємо. Це тільки була розмова, була в перший день. Це більше ми намагаємося розмовляти про навчання, про плани. Донька завершує зараз випускний клас, де буде навчатися. Навчатися буде точно в Україні. Це наша принципова позиція. Тому що під час війни моя родина не виїжджала за кордон. Це також принципова позиція. І не планувала цього робити. Знаходилися в безпечному місці, але недалеко від міста Суми, в сусідній області. І це також принципова позиція. Не на Західній Україні навіть. Про що розмовляємо? Ви знаєте, от зараз вивчаємо англійську мову. Я згадую, донька її вивчає і вже гарно англійською спілкується. Рівень такий серйозний в неї вже. І от намагаємося зараз багато спілкуватися англійською мовою. Виходить? У мене не дуже, в неї виходить. Ну, але я прийняв для себе таке рішення, обов'язково підніму свій рівень, тому що вивчав раніше, але треба тренуватися, треба практика. Підніму обов'язково рівень англійської мови, тому що сьогодні це наше майбутнє, треба спілкуватися з нашими колегами. Відчув уже на двох формах, коли користуєшся перекладачем, це неефективно. А тому, ну, з дружиною також. З дружиною розмовляємо про доньку. Олександр Миколайович, дякую вам за нашу з вами бесіду, за відверті відповіді. Дякую вам. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви дивитесь телеканал СТС, це проєкт «Персона», і сьогодні в нашій програмі був сумський міський голова Олександр Миколайович Лисенко. Залишайтеся з СТС, попереду ще багато цікавого.